Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль повідомив, що країна активно розробляє трирівневу систему оборони, що охоплює всі напрямки. Зазначено, що для цього проєкту вже виділені значні фінансові ресурси у розмірі десятків мільярдів гривень. З метою будівництва цієї системи оборони Україна отримає інженерну техніку від Словаччини, включаючи машини та броньовані екскаватори для розмінування, що базуються на танку Т-72. Така захист дозволить як здержувати противника, так і просуватися вперед, зазначив прем'єр.